Тут безпосередньо на лінії зіткнення військовослужбовців цікавлять дуже прості речі. Нас бентежать і дратують оті всі дурнуваті розмови: потрібно мобілізацію, не потрібно мобілізацію. Як не потрібно? Звичайно, що вона потрібна, тому що інакше ми не втримуємо наших позицій. Нам потрібна ротація. От я вам можу сказати, що в тому підрозділі, в якому я служу, 2 роки з копійками не було жодної ротації. 18 квітня 2022 року цей підрозділ зайшов на лінію зіткнення в Донецькій області, Волноваський район. І ось до цього часу підрозділ знаходиться тут. А як ви собі це уявляєте? Як ви уявляєте, що оті люди, які 2 роки без ротації, я наголошую, без ротації, саме тут знаходяться і тримають 2,8 кілометра кордону, наскільки їх вистачить? І тому от весь цей, знаєте, воно все не те, що дратує, воно просто викликає, ну, навіть якісь такі величезний негатив, таке повне несприйняття. Як так? Ви що думаєте, що одні ті, хто зараз на фронті, вони зможуть зберегти, а інші вони можуть якось уникнути? Та навіть і коли ти починаєш читати оті всі відмазки, даруйте, будь ласка, чому не хочуть мобілізації, ніби ті пояснення, ну це просто виглядає дико, це просто виглядає смішно. На нас напав ворог, ми нікуди від того не дінемося. Я не є професійний військовий. Мій син, який поранений, не є професійний військовий. Мій брат, який так само, який служить, він же ж так само не є професійний військовий. Мій зять, який також в Збройних силах України, він не є професійний військовий. Але даруйте, будь ласка, що нам зараз, за тою логікою всіх тих ухилянтів, нам зараз треба сказати, ні, ми втомилися, ні, ми не професійні військові, ми залишаємо тут зброю і ми собі йдемо додому. Так завтра до того дому до вас прийдуть московити. І на тому все закінчиться. Невже ви того всього не розумієте? Невже ви того не усвідомлюєте? І тому нам потрібно розуміння. Мобілізація має бути. Має бути ротація військових підрозділів. А вони будуть тоді, коли будуть люди у війську. Нам потрібна зброя. Нам потрібні ті засоби, які допоможуть зупинити ворога. І от в цьому є основа сьогодні.